середній клас. Він загинув під уламками банків, які зруйнували 101 банк сьогодні. 98 банків за 4 роки. У нас за останні 4 роки поховали 120 банків. У нас знищили майже 100 українських національних банків з українським капіталом. Ліквідовано 85 банків. 98, 120. Майже 100. 85 банків. На початку 2014 року в Україні було 180 банків, а у вересні 2019-го їх вже 76. Ринок покинули 104 банки, більшість із яких не розкривали реальних власників, а звітність не відображала реального стану справ. Навіть аудиторські висновки не гарантували об'єктивної оцінки. Практично всі вони вже були банкротами, проте підтримувались на штучному диханні.